Наймолодші урочисто перерізали стрічку до свого нового медичного закладу сучасної амбулаторії в селищі Нова Борова. Це 16-та амбулаторія, побудована на Житомирщині. Головна лікарка медичного закладу каже, зазвичай у громаді відбувалися точкові ремонти або реконструкції приміщень. А цього разу вперше за довгі роки усе побудували з нуля. У нас будівництво розпочалося рік тому, і практично за рік тут, на місці, де був просто пустир, де була гола земля і бур'яни, з'явилась така нова класна амбулаторія. Це чудовий приклад ось роботи і синергії громади і держави. Вартість будівництва – 9,5 мільйонів гривень. Амбулаторія знаходиться у самому центрі Нової Борової. А от раніше людям доводилося їхати в лікарню на окраїну селища. Голова громади розповідає, за останні 2 роки селище активно розбудовується. Наша громада за останні 2 роки тільки отримала і має 5 об'єктів великого будівництва. Це і школи, і дитячі садочки відремонтовані в нас, це і дорога, яка забезпечує надійний під'їзд до цієї ж амбулаторії. За останній час громада отримала новий автомобіль для амбулаторії та швидку допомогу. І на цьому зупинятися не збираються. Народний депутат Арсеній Пушкаренко каже, далі візьмуться розбудовувати дороги з найвіддаленіших куточків громади, аби жителі мали змогу швидше доїхати до медичного закладу. Якщо ми сьогодні будуємо амбулаторію або приймальне відділення, значить ми маємо з усіх куточків, які обслуговує цей медичний заклад, забезпечити нормальне дорожнє покриття, нове, відповідно, транспорт для того, щоб була оперативна медична допомога. Тому велике будівництво сьогодні дозволяє відбудовувати інфраструктуру в комплексі і тим самим створювати нову Україну, якою ми всі пишаємося. Розбудовуючи інфраструктуру не лише у великих містах, а й у селах та селищах, держава показує своїм громадянам – вони не забуті.